마크. Дуже складно, бо я як їхала, то пече горло, а як вдихаю горлом, то ніс трохи починає пекти. Я бачив таку гру в інтернеті і дуже хотів зіграти. І почав грати. І мені дуже сильно повезло, тому що я кидав, мені дуже сильно попадало. Наша основна мета – залучити людей до здорового способу життя. Здорового активності. В рамках програми здорового.